Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Про інших, так би мовити, причетних фактично до власне підготовки атаки бойовиками Хамасу. Будемо говорити далі. Зокрема, сьогодні очільник нашої розвідки Кирило Буданов дав велике інтерв'ю, в якому розповів про російський слід в цій історії. За його словами, Росія, Москва безпосередньо стоїть в тому числі і за підготовкою цієї операції. Мова йде про те, що наприкінці вересня росіяни перемістили геостаціонарну орбіту, точніше на цю геостаціонарну орбіту Ізраїлю, космічний апарат, який здатен вести радіоелектронну розвідку і, власне, передавати розвіддані всім зацікавленим сторонам, безпосередньо, в тому числі і Ірану. Про таке повідомив сьогодні Кирило Буданов. Також, за його словами, перш за все, чітко відомо про те, що трофейна зброя з України, яку російські бойовики захопили на полі бою, вони все ж таки передали угрупуванню Хамас. Здебільшого це піхотне озброєння. Ну і так само, за словами Буданова, є деяка інформація про те, що, цитую, щось надходило до Хезболи, але наразі достовірно нам це невідомо, сказав очільник нашої розвідки. Також він звернув увагу на оприлюднені відео у соцмережах з використанням FPV-дронів. За його словами, скажімо так, природа нашого регіону, і абсолютно це неприродно для Близького Сходу, зокрема, така тактика. Це ноу-хау саме таки нашої війни. Ніхто інший, як люди, які прийшли в наш театр воєнних дій, не могли такого робити, оскільки нас там не було, значить, це були росіяни, робить такий висновок Кирило Буданов. Ну і, власне, за його словами, власне, окрім передачі розвідданих, також на території Лівану фактично розпочала працювати, в тому числі, російська пропаганда. Давайте детальніше почуємо фрагмент із інтерв'ю Кирила Буданова. Трошки більше, ніж за тиждень до початку цих дій, на території держави Ліван почала офіційно віщати російська станція «Супутник» арабською мовою. Веде мовлення таке абсолютно пропагандистському стилі з російськими, явними російськими наративами. А другий факт набагато цікавіший. 24 числа космічний апарат, радіо, який здатен вести радіоелектронну розвідку, радіоперехоплення супутників, не радіо, а перехоплення супутникових сигналів, був переміщений на геостаціонарну орбіту над державою Ізраїль. Це було 24 числа, 24 вересня. Нагадаю, що в період 22 по 24 вересня був офіційний візит російської делегації, військової делегації держави Іран. І нам було відомо, що було кілька, скажімо так, побажань з іранської сторони. Одне з них стосувалося розширення, скажімо так, спроможностей щодо розвідувальної інформації. Ну, тепер цілком зрозуміло, яку саме розвідувальну інформацію почали росіяни надавати всім зацікавленим сторонам. Я не кажу, що це тут один Іран, тут всі зацікавлені сторони. Ось про такі факти причетності Москви до підготовки атаки бойовиками Хамас на Ізраїль оприлюднив і озвучив сьогодні очільник нашої розвідки. Крім того, маємо й інші дані, зокрема про безпосередню присутність російськомовних інструкторів у складі бойовиків Хамас, які здійснювали атаку 7 жовтня і прорвали кордон із сектора Гази до Ізраїлю. Зокрема, це відео оприлюднив російський правозахисник, засновник організації «ГУЛАГУНЕТ» Володимир Осєч. І далі я пропоную якраз і подивитися кадри, на яких чітко чути російську мову і, зокрема, ті накази, які віддають, власне, якраз оці інструктори російськомовні і те, як вони координують дії бойовиків Хамас. Подолося кізинами! Відгавайте! Відгавайте! Відгавайте!